В Україні проходить вакцинація від COVID-19. Спочатку вакцинують тих, хто допомагає іншим і найбільше потребує захисту. Кожна людина, яка отримає щеплення, посилює свій та суспільний захист. Усі зареєстровані в Україні вакцини безпечні й ефективні. Щеплення добровільні й безоплатні. Дізнайтеся більше на офіційному сайті про вакцинацію від COVID-19 і гарячі лінії 0800 60 20 19.